На жаль, мені прийшло сповіщення. Яке зупинило запис екрану, і тому там велика частина чомусь не записалася. І виявилося, що треба перезнімати. Тому я зараз швиденько пройдуся. За цією плиткою знаходиться головний За цією плиткою знаходиться головний електричний перемикач. Якщо енергія вимикається несподівано, то ілюмінація всієї будівлі, тобто всієї то ілюмінація всієї системи буде несправна. Якщо це станеться, будь ласка, полагодіть це якомога скоріше. Я пробував змішувати гени тварин. Я пробував підмішувати гени тварин до людських. Я спробував дуже багато методів. Але поки що я не знайшов найефективнішого способу. Я чув, що соціальний ордер на іншому кінці землі зовсім впав. Ну, це ще цікаво, на якому кінці землі ось тут події, і який тоді інший кінець землі. Ну, тобто... Якщо розробник цієї гри десь зі сходу, плюс-мінус, то це виходить на західному... На західній півкулі, тобто плюс-мінус Європа, США. Не суть. Ага. Ми, мабуть, зможемо стримувати вірус ще якийсь час. Але якщо ми не люди, то вірус не буде нас вражати, правильно? Ну, сенс, мабуть, має. А ти чого у нас за коробки? Ви справді хочете... Ви справді хочете цю коробку обшукати? Ну, так. Може там буде щось цікаве. Доки ви порпалися у старому смітті, ви вкололися об стару голку. Ну, до добра це не призведе, я це вже знаю. Кров не пішла, тому ви просто це проігнорували. Але через хвилину ви стали почуватися незвично тепло. Пішла обертом. А ваш зір заповнили маленькі сірі квадратики. Ви намагалися стояти на ногах, але ви впали. У вас вже більше немає сил для того, щоб встати. Ви почуваєтеся так, ніби скоро помрете. І підозрюєте, що ця голка була з отрутою. Однак, ви помітили, що ваші вуха почали ставати довшими і більшими. Ви навіть можете їми керувати. Потім ви помітили, що на вашому тілі почав виростати видимий пух. Такого ж самого кольору, як ваше волосся. Це правда.
Ви навіть потягнули за нього. Це відчувається як ваше звичайне волосся. І навіть трохи болить. Вам здається, ніби ваше тіло зараз кипить. Дуже багато волосся починає пробуватися з-під вашої шкіри. Ви намагаєтеся залишатися спокійним, поки ви дивитеся, як ви повільно змінюєтеся. Ваші видовжені зуби кусають ваш язик, а нігті ростуть як ненормальні. Ви почуваєте, як звивається хвіст там, де має бути ваш кубрик. Це одне з найдивніших почуттів, яке у вас коли-небудь було. В кінці кінців все сповільнилося. І волосся перестало рости. Ви повільно відкрили свої очі. Ви несподівано помітили, що ваш ніс став довшим. Став далі від вашого обличчя. Ви витягнули вашу руку і відчули вашу гладку морду. Ви стали вервольфом. Справжнім, волохатим і все таке. Але ви не такий великий, як очікували. Ви стали на 4 ноги. Це трохи не віриться. Трохи. Приємно. Ви стали помічати, як ваше чуття стало гострішим. Ви втратили вашу людську ідентичність. Але ви хоча б почуваєте себе комфортно. І машете своїм новим хвостом. Але що ж далі? Так, робот. Робот-пилосос. Схоже, що ви йому дуже подобаєтеся. Він довго на вас дивиться. Прикольний робот. Офісні правила на листку паперу. Вам здається, що якщо ви все це прочитаєте, то ваша голова просто вибухне. Внизу написано не бігати в офісі. Ну як же, в офісі ніколи не можна бігати. Так, а тут що? Хтось звідси вилізе? Ні. Просто відкривається, закривається. Прикольно. Прикольно. Тільки навіщо це потрібно? Що це таке? Скажи, що воно тебе не помітило. Пробуй прокрастися повз нього. Новий комп'ютер, він тобі не потрібен. Книжка як... Так, на цьому телевізорі нічого не подивишся. Багато якихось професіональних слів і каракуль. Електричний робот-пилосос. Інструменти замотані в пил. Ой, тобто у тканину. Я зараз поясню, що тут відбувається. Тобто, то така штука, вона на мене нападає і робить зі мною якісь недобрі речі. Ось.
ось. Вона реагує. Ой. Вона реагує на рух. Вона реагує на рух. І оскільки в темряві видно дуже погано, вона в темряві на мене не реагує ніяк. Там можна проклікати стільці, але там не буде нічого цікавого, тільки про мій поганий досвід зі стільцями. Там про нещасні випадки, які саме там не уточнюються, тому це не важливо. Ці чорні латексні істоти не можуть формувати кришталики в очах. Тому вони не можуть бачити так, як інші тварини. Тобто вони як птахи, вони не бачать нерухомі предмети. Вони бачать тільки рух. А також використовують свої слухові відчуття для того, що... Тому вони не можуть нічого бачити без руху. Однак, їхня нещодавна діяльність демонструє дуже високорозвинений інтелект, який мене дуже здивувало. На жаль, ми повинні знищити невдачні зразки якомога скоріше. Зразки абсолютно не годяться для повноцінних експериментів. Для повноцінних дослідів. Тут вон якась собачка щаслива дивиться телевізор. Ось вони на мене реагують тільки коли вмикається світло. Папір. Нічого такого. Побігли. До них надто близько підходити теж не можна. Так, не підписані пробірки. Ага, ручки. На цей стілець він не захоче залазити. Так. У цих істот є незалежні думки. Після кількох експериментів ми дослідили, що думки і поведінка людей, що тестувалися, дуже піддаються дуже сильному впливу від цих істот. Люди, які були асимільовані або паразитовані, можуть накопичувати той самий імунітет, який ми шукаємо. Але їхні розуми назавжди змінені. Вони й досі пам'ятають, що вони були колись людьми, але вони більше не вони. Їхні мізки захоплені цими паразитами. Ага, щось вкрито пило непропускаючою тканину. Так, треба тут зараз обережненько так от пройти туди. Це вже я не перший раз тут проходжу. Бо, повторюся, у мене накрився запис. А, ні, стоп. А, ну точно, я ж там вже зберігся, ось. У мене тут є збереження. Бо у мене накрився запис через сповіщення у месенджері. Тому я трошечки стерив. І увімкнув збереження.
Боже, я це чесно пройшов. Але накрився запис. Ці зразки формують кристали, що нагадують маски. Ці маски так само важливі для них, як ядра для клітин. Коли вони помирають, їх кристальні маски прикрінюються до того, на чому вони стоять. І починають вирощувати нові кристали. Ці кристали можуть виглядати напівпрозорими, але там насправді всередині рідкий латекс. В кінці ці кристали згорають, утворюючи нове життя із залишків. Очевидно, що ці зразки можуть відтворюватися діленням. Але чому вони роблять це так, це настільки складно? Тут теж фотографії. Так, тут комусь вкололи щось, і він почав так само, як і ми, перетворюватися на щось таке пухнасте. У нього в дуже дивному місці стала температура на 1 градус вища. Ну, тобто, це така собі... Ой. А, вони тут не агріться вже. Ну, така собі вакцина від коронавірусу. Тож... Там же ж, як і казали, що... тварини не хворіють, тому можна стати тваринами. Ну, от... Ось вам вакцина від коронавірусу. Маска. Ви впевнені, що хочете її підняти? Обережно підняли маску. Вона набагато легша, ніж ви думали. Вона яскрава і напівпрозора. Зовсім без недоліків. Очевидно, вона пов'язана з цими істотами. Ви з цікавістю на це дивитеся якийсь час. Але потім вас здивувало дивне почуття. Що це за липка штука на вашій руці? Ви швидко зрозуміли, що це означає. Ви спробували викинути цю маску, але зрозуміли, що вона прилипла до ваших рук. В той момент маска почала виділяти кубки латексу. Кілька з них потрапили прямо вам на обличчя, заляпавши його плотно. Багато латексу вийшло з цієї маски, текучи вашим тілом. Це вкрило всю вашу шкіру. Лише за кілька секунд. Воно йде вашим тілом дуже упорядковано. Латекс навколо вашого обличчя стягнувся. Маска сама притягнулася до вашого обличчя. Ви спробували її зняти, але ваші зусилля були безплідні. Штука застряла на вашому обличчі. Тепер це частина вас. Ви можете тільки дивитися через дві маленькі дірочки в масці. Тепер ви більше не відчуваєте, що ви її носите, як маску. І ваше тіло відчувається на диво легким. Ви пробіглися своїм новим тілом вашими близькими руками. Ви почуваєтеся дуже легким. Ваші кістки та внутрішні органи зникли. Тепер замість них оця жижа. Ви не знаєте, чи змінилося щось іще. Ви повернули вашу голову. Всі
інші істоти в кімнаті дивляться на вас. Ви тепер будете робити? Мов удар током, ви відчули єдність. Ви підійшли повільно до одного з них і міцно обійняли. Ось такі пироги. Ось, а ось і остання локація, на якій я зупинився. Тут у мене вже є збереження. Теж, до речі, світло певний час не працює. Блін. Врятувати популяцію, що залишилася, ми можемо тільки змінити гени. Я пробував вводити гени тварин кільком одноклітинним організмам. На початкових тестах ці одноклітинні організми проковтували примітивні клітки. І вставляли свої гени іншим простим клітинам. Наступний крок – це використати їх для того, щоб змінити людські клітки опосередковано, якщо це можливо. Далі я не пройду. Якщо все робити правильно, то ти вже починаєш себе тут відчувати взагалі своїм парнем і просто починаєш тупити і рухатися навіть під час, коли горить світло. Ніхто не вірить мені. Але інтелект цих зразків зростає надто швидко. Вони навчилися віддавати пріоритет кращим господарям, ніж просто кому-небудь. Це відбувається послідовно, не один і не два рази. Мене це занепокоїло, тому я і доклав своєму начальству. Вони просто сказали, що ці зразки невдалі, і продовжувати далі. Надто маленька дірка, щоб туди попасти. От зараз буде складний момент, от. Ой. Тут треба просто по часу знати, коли що стається. Ну блін! Тут теж якась розставлена фігня, хтось потік. Але потім знову прийме нормальну форму і от почне так от переді мною приймати то нормальну форму, то от форму такої калюжі. Ну чому вони реагують? Я ж в темряві був. А зараза маленька побігла до мене, і вони всі одразу до мене збіглися. От як це? Чому? Що не так? Що зробити, щоб оця маленька зараза не побігла до мене?
Може треба навпаки на shift натиснути? А вони до мене тоді всі побігли! Ой-ой-ой, ну все. А тут же щось дивне відбувається. Тобто, коли я починаю бігти, тобто вони за мною не встигають, але... А, якщо я починаю бігти, вони всі на мене агряться тоді. Стоп. Ні. Коли я починаю бігти, вони на мене всі агряться, але той чомусь не агрився. Він не починав бігати, як на нормальний. От оці усі починають бігати, ніби їх в дупу шилом вкололи. А от чомусь ні, він до мене так вальяжно, неспішно підійшов. Хто такий? Звідки? Тут забув. Перетворив на от таку ж саму штуку. Можливо, це якраз... Ой, можливо, це якраз... Ота сама їх ієрархія, тобто хтось головніший над усіма. Тобто ми він якось так по-дивному. Виходу. А, блін, точно. Мені щось здається, що тут... Мені щось здається, що тут можна тільки пробігти, по-іншому не можна, бо тоді оцей до мене прийде і скаже, тобі капець. Тобі не можна тут знаходитися. А куди ж мені тоді бігти? Якщо там той мені буде заважати. Ай-яй-яй-яй-яй! Тихо! Звідки їх там так багато? Я просто коли починаю бігти, то на мене от справді починають всі агритися. Як робити, щоб вони на мене всі просто не звертали увагу? Я вже не хочу на нього наступати, бо я не пам'ятаю, що... Я не дуже добре пам'ятаю, що сталося, але нічого доброго не сталося тоді, здається. Так, а що ж тоді робити тут? Тобто, мені залишається тільки бігти? Так, я можу тільки бігти! Ага. Ну, я зате можу почитати тут. Вони розвилися набагато швидше, ніж я очікував. Я пробував використовувати їх для того, щоб вилікувати вірус. Схоже на те, що вони зараз більше зацікавлені в цьому. Змінення ДНК. Розмноження у їхньому первинному натуральному інстинкті. І спосіб, яким вони розмножуються, щоб паразитувати чиєсь тіло. А, там друга така зараза є. Отут-от. Там от була. Внизу теж маленька. Тобто, у мене є якийсь час, поки він не помітить мене. Я зараз поки що не дуже добре розумію, що саме мені потрібно зробити. Але я зараз тільки пробую.
А якщо не було бігти? А тут опа. Опа. Чому я не міг бігти? Може якусь підказку спробувати знайти? Там, до речі, було щось далі. Здається, була друга. Була друга. Ось отут, отут. Не встиг натиснути на. Там, в принципі, ще була вентиляція. Можна буде спробувати на неї натиснути, але не думаю, що це мені щось дасть. Але спробувати можна. Опа. Ага. Тут це мені нічого такого не дає. Зрозуміло. Більш-менш рівномірно оце все працює. Ага. Тут вон є якісь мертві, є ще якась записка, а от... Тут прикол взагалі... А, так вони ж... Стоп, а мені потрібно іти, просто спокійно продовжувати іти? Чи як взагалі? Стоп, що? Тобто мені потрібно... Просто продовжувати іти далі, якось спокійно, без бігу, щоб не привертати увагу інших. Та ну блін. Perfect timing. Так, давай, чувак, пропусти мене, будь ласка. А ні! Тут треба таки бігти, тому що оцей знаходиться дуже близько. Йому до мене йти недалеко. Він, в принципі, встигає. Ну, складно, справді так. Ну, я зрозумів механіку, як взагалі проходити всі рівні в цілому, але там я поки що не дуже добре розумію. Я розумію, що там не треба нічого мудрити особливо, треба просто від них тікати, але... Як саме? Ні, ну майже, добіг, ну... Ще він трошечки допустив, здається. Ой-ой-ой, так, давай. Ну, будь ласка, ну не йдіть ви там під стінкою, ну пропустіть мене! Будь ласка, ну я вас прошу просто, ну куди тут можна іще піти? Як? Куди? Тут ось, тут все взагалі. Ой, ну де все? Так. Я це зробив! Я нарешті попав по цій записці! Всі тестовані зразки.
невдалі. Зразки роблять тільки дві речі. Паразитують на чиємусь тілі, щоб зробити своє слабке, м'яке, латексне тіло сильнішим. Або поглинати і трансформувати людей. До речі, я не можу зрозуміти, що це таке. Оце. Вони якось трошечки потекли, може з ними щось не те. І от цікаво, їх можна проклікати якось? Можна до них підійти? Що взагалі буде? Я сюди таки потрапив! Ну, маленька зараза, я просто... Я люблю дітей, бо я... Ну як їх можна не любити? Вони такі маленькі, милі, але, блін... Ті ще падлюки. До речі, там їх ще досить складно вирізняти. Серед... от тих... Трошечки погано себе почуваючих осіб. От натекло з них багато. Ай-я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 й. Я це зробив нарешті. Я це нарешті зробив. Опа. Ні. Я спочатку збережуся. Перестрахуватися. А зараз почитаю, що тут таке. Так, тут... ця штука... ця штука завжди непокоїть вас. Тобто, у нього психологічна травма після того випадку, на чому спам'ятаю. His task will be hard, please. But please, ну, букви трошечки місцями перепутали. The guy's land. Я не знаю, що тут хотіли написати, тобто... Ну, мені щось підказує, що це писав хтось не дуже грамотний, от як мені писав, чекаю на тебе в бібліотеці. Але там було library, а не library. Так і тут. Земля того хлопця наступна. Його тест буде складний, але, будь ласка, дай йому спробу. Почерк просто жахливий і дуже багато помилок. Ну, я про це. Угу. Вам трошечки все рівно, щоб прочитати, що там написано. Ага. Туди повертатися не потрібно. Так. Розбита чашка. Тут ти мені не бачиш нічого про взуття. Ага, листок паперу. Опа! Он звідки було так багато тих маленьких засранців? Оця штука, вона перетворюється на кристал, коли він помирає, перетворюється на кристал, і з нього вилізають оці маленькі зарази. Оце були якраз вони. Тут години теж для мене.
Виглядає небезпечним. Але це просто затверділий латекс. Ти не можеш нічого зробити зараз. Ці зразки можуть змінити вашу ДНК, вкриваючи ваше тіло і ламаючи ваші клітини. Але ефект надто сильний. Він трансформує тебе у рідкий латекс, що має свою власну свідомість. Він змушує тебе трансформуватися у монстрів, що мають ДНК тварин. Ми називаємо це трансформація. Ми не впевнені, чи можуть люди, які були трансформовані, досі мати свій розум. Експеримент був вдачним і невдачним одночасно. Цікаво так прямо виходить. Дуже... я не туди натиснув. Так. А чому він мені сердечко показав? Він же хотів мене з'їсти ніби. До речі, він дуже схожий на от тих от. Ви дуже сильно боролися. І збили зі своєї голови ту маленьку істоту. Він хлопає своїми крильцями і улітає. Ага. Угу. Ці маленькі літачі чуваки виглядають трошечки дивно. Вони не стрибають на тебе. Схоже, що вони хочуть пограти з тобою. Додаток ви швидко помітили, що тут є тугий шар латексу на підлозі, що обмежує ваші рухи. Схоже, що це дивне місце і гніздо. Я не розумію, що тут відбувається з музикою, вона якось... еквалайзер ніби себе трохи дивно поводить. Ай, а там можна було зберегтися чи ні? Мені знову доведеться оце все читати і боротися. Так. Тільки не знову. Так. Так, а якщо я не буду рухатися? А якщо я не буду рухатися, тобто... А, тобто я не можу бігати! Ай-яй-яй-яй! А тут недалеко йти. Стоп, а це що? Це типу латекс чи що? Ну що ж, дякую всім дуже за перегляд. На сьогодні, думаю, вже досить, тому що в сумі вже виходить більше 40 хвилин, тому не буду більше вас затримувати. До побачення, всього доброго, не хворійте.